Півроку боротьби, аби встановити винних у смерті єдиної доньки. Нагадаю, на екваторі серпня 13-річна черкащанка загинула на відпочинку в санаторії. Швидку дитині викликали за майже годину після звернення до медсестри, уже після втрати свідомості. Попри ще 50 хвилин у реанімації, життя обірвалося в кареті швидкої. Причини раптової смерті підлітка і досі невідомі. Мої колеги продовжать. Це я вже намалювала після смерті досі. Так. Так і в мене було бажання. Я і доця. У дитячій кімнаті цієї домівки нині порожньо. Мати зайвий раз сюди намагається не заходити. Шкільні зошити, нова учнівська форма та іграшки. За півроку після смерті Віталіни в кімнаті все залишилося на своєму місці. Пані Оксана пригадує останні спілкування із донечкою і тим часом вмикає запис останньої телефонної розмови. Це відбулося за кілька годин до смерті. Я не знаю, папа, що тобі сказав? Це сказав, що не може бути задача. Ага, хорошо, завтра наберемося. Я тобі подзвоню сама, просто. Перед початком навчального року Віталіна відпочивала у черкаському санаторії. Мати переконує, її дитина була абсолютно здорова, але за хвилин 10 після телефонної розмови поскаржилася одноліткам на головний біль і високий тиск. Зі слів відпочивальників, ті спочатку довго шукали чергову медсестру, опісля та проконсультувалася телефоном з лікарем і дала дитині якісь ліки. Дівчинці, мовляв, лише погіршало. А вже за 40 хвилин медсестра таки викликала швидку. Та реанімувати Віталіну лікарі так і не змогли. На мою думку, причиною смерті є дуже стрімка алергічна реакція на один із компонентів лікарських засобів. По рекомендації, якою надавався карвалол, навіть не допив. Це вказано у висновках комісії, яка була проведена, що через деякий час після того, як надали карвалол, дитина почала кричати, втрачати свідомість. У висновках обласної медичної комісії зазначено, давати корвалол дівчинці ні медсестра, ні лікар не мали права. Окрім того, про погіршення стану Віталіни повідомили вже після її смерті. Батько дівчинки зізнається, попри такі висновки до медперсоналу санаторію, комісія наказала лише вжити дисциплінарних заходів і звести навколо закладу паркан. Вирішити питання встановлення огорожі на території установи. Те, що вони пишуть, воно ж взагалі... Я навіть не знаю, як можна таке писати батькам, які втратили свою дитину. Після смерті дитини керівництво санаторію давало натяки, мовляв, у дитини погіршилося самопочуття після дискотеки. Та за інформацією журналістів, ні алкоголю, ні опіатів у крові Віталіни експерти не виявили. Із лікарем, який надавав консультації медсестрі телефоном, поспілкуватися в санаторії не вдалося. Тим часом головний лікар розповідати подробиці того дня не поспішав. Усе аргументував таємницею слідства. Я сказав, ми вибачаємося, що таке сталося, це горе велике, людей. Більше я нічого не можу сказати, бо я навіть висновки в комісії всіх не бачив. І ще тоді, наприкінці серпня, правоохоронці відкрили провадження за статтею «Умисне вбивство». Минуло майже півроку, та навіть підозру нікому так і не оголосили. Мовляв, досі тривають експертизи. Це першочергова була кваліфікація відкрита. Якщо будуть встановлені якісь додаткові версії або причини, можливо, буде перекваліфікація. Але це вже в ході досудового розслідування. Однак дату завершення експертиз навіть не прогнозують. Олена Фесенко, Віка Новини.